У перший тиждень 2013 року хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції на Тернопільщині суттєво поменшало. Школярі на канікулах, у дорослих вихідні. А тому й звернень до медиків під час свят менше. Захворіло за останній тиждень 1398 осіб. Із них 59% – це діти до 18 років. Зараз маємо зниження в порівнянні з попереднім тижнем на 40%. Проте радіти рано, кажуть медики. Цьогоріч вони прогнозують в Україні циркуляцію трьох штамів вірусу грипу. Грип А, H1N1 Каліфорнія, пандемічний, відомий українцям ще з 2009 року. Тоді лише на Тернопільщині ним захворіло майже 70 тисяч людей. Грип А, H3N2 Вікторія та грип Б, Вісконсін для України нові, тому й найбільш небезпечні. Вакцинація проти грипу за останній місяць неабияк пожвавилась. На Тернопільщині вже щепились більше 10 тисяч людей, тобто майже стільки ж, як торік. Тоді за один епідсезон від грипу вакцинувались 12 тисяч мешканців області. Поки ситуація передепідемічна, кажуть в управлінні Держепідслужби у Тернопільській області. Проте ріст, можливо, ще попереду. Ріст захворюваності може бути, тим більше, що для нашої області характерний і епідемії, коли починалися ріст захворюваності, це кінець січня, лютий місяць.